От, це навчання планові, вони типові, але з урахуванням тих змін, які проходять в нашій державі, ми на практиці сьогодні навчаємося тому, що не зовсім чітко виписано в нормативних документах, і виправляємо їх на практиці. Ті документи, які ми затвердили, ми сьогодні побачимо наші помилки, переправимо їх і вже відповідно доведемо до логічного завершення.